Пальчинці – село Волочиської тергромади, до якого можна дістатися через найближче село Авратин. Та й то лише за сприятливої погоди. Нині у селі ніхто не живе. Уродженка населеного пункту Галина Петлюк, з якою ми спілкувалися 29 листопада 2021 року, розповіла, село було невеликим, всього одна вулиця. Таке було село, що був ще колгосп, там була ферма, була, школа була. Маленька школа, але була. Сама жінка перебралась в Авратин більше 40 років тому. На роботу далеко, от в колгосп ходити. А тут дитина моя вже ходила до школи, вже кінчав школу, в армії провожати, то там вже людей не було. Через 6 місяців після повномасштабного вторгнення Росії ми вдруге спробували дістатися до Пальчинців, аби довідатися, чи можливо відновити село та поселити туди вимушених переселенців. Діставалися до покинутого населеного пункту іншими шляхами. Не доїжджали до поля з напрямком руху за Авратином, а проклали шлях через Тернопільщину. Можливо, місток до Пальчинців знайдемо там. Польова дорога з однойменних Пальчинців сусідньої області приводить нас до річки Збруч. Орієнтуємось на водонапірну вежу вдалині на тому березі. Вона може свідчити про те, що раніше тут був колгосп. Єдиний шлях з містком все ж приводить нас до Авратина. Звідти знову полем ми нарешті знаходимо село Пальчинці Хмельницької області. Тут одна центральна вулиця, про яку нам минулого разу розповіла уродженка села Галина Петлюк. Нині вона заросла хащами, з яких видніються хати. До однієї вдалося пробратися крізь кропиву та бузину. В помешканні немає дверей, але на ганку висить кошик зі штучними квітами. Вікна в будинку поснували павуки. З одного попередні господарі не зняли фіранку. Сама будівля потроху починає руйнуватись. Решту хат ми змогли побачити через численні зарості. В коментарях до попереднього сюжету наші читачі запитували, чи можливо відновити тут життя, зокрема поселити людей, що виїхали з місць, де ведуться бої. Зробіть асфальтовану дорогу, пустіть з обласного центру автобус 2 рази на день, зранку та ввечері, щоб люди могли їздити на роботу, та й поселіть в селі біженців сіл Херсонщини, які вміють працювати на землі. Дайте будинки переселенцям безкоштовно і пустіть туди транспорт, але ж це нікому не треба. Тому краще гроші пустити чиновникам на зарплати, а люди нехай їдуть за кордон. Є багато таких закинутих сіл. Люди, які втратили житло через війну, переселенця, могли б заселяти такі пусті села. Ще не кажіть, огород прогодує. Ті, що висловлюються, в основному містяни-мрійники. Не знаєте ви такого життя, тому вам все і видається у рожевих барвах. Основне питання – чим там заробляти? З городу не проживеш. Я кажу, бо знаю, жила на хуторі. Тепер переїхала в село нормальне, з дорогою, школою, магазинами, недалеко від райцентру. Голова Волочиської громади Костянтин Черниченко, коли ми намагались отримати в нього коментар стосовно подальших перспектив села площею 14 гектарів, сказав направити до міської ради інформаційний запит. Ми підготували 2 запити. Перший – до голови громади із питанням стосовно перспектив розвитку Пальчинців та інформації про власників земельних ділянок і покинутих будівель. Другий – до голови земельної комісії Волочиської міської ради Сергія Бовича. Нам надійшла відповідь за підписом секретаря Волочиської міської ради, основні тези якої – дане питання обговорювалось на виконавчому комітеті міської ради, але конкретних рішень по ньому не приймалось. Є спадкоємці власників покинутих будинків, які мають намір приватизувати житло та земельні ділянки. Сам населений пункт буде знятий з обліку. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.